Отримали завдання і почали шукати відповіді. Це учні Хмельницької 13-ї школи. На квест завітали цілим класом. Блукаючи залами, вивчали твори подільських митців. Друге питання. Скільки років проводиться обласний мистецький конкурс? Я казала. Мені більше сподобалось те, як ми шукали картину Миколая Глущенка по даті. І рахували, скільки картин, наприклад, весни, там зображено, скільки персонажів на картині зображено. Мені дуже сподобалася одна із його картин, і що буде дуже багато, напевно, буде дуже багато цікавих завдань, і ми будемо проходити квест, в кінці якого ми маємо виставити фотографію на сторінку в Інстаграмі з хештегом. Науковий співробітник музею Ольга Нікітіна каже, новорічний різдвяний квест «Місія митець» представляє собою низку завдань і загадок, які кожен учасник може виконати протягом години. Стати учасником квесту може бути будь-хто. Це можуть бути сім'ї, це можуть бути цілі колективи фірм або компанії міста. Але напрочуд вдало він відкрився у нас 19 грудня і триватиме цілий місяць для школярів, студентів та інших подолян, зацікавлених в саморозвитку, в пізнанні мистецтва та в питаннях, які в нього ще залишилися, як до музею, так і для нашої актуальної експозиції. В нас існує попередній запис, можна записатися через нашу сторінку на Фейсбуці, або записатися телефоном, або просто прийти і знати, чи є вільні місця кожного дня. Завдяки квесту у подолян є можливість більш докладно дізнатися про сучасне українське мистецтво, каже учасниця квесту, учениця 13-ї школи Марія Мамрич. Ми пройшли цей цікавий квест і, гадаю, не даремно. Цікаво було, що Микола Мазур з своїм братом робили скульптури з металобрухту і робили частіше наше місто. А дружина його робила красиві роботи з ветенанки. Я, звичайно, пораджу своїм друзям завітати у художній музей міста Хмельницького. Це колиска європейської цивілізації, західної цивілізації, до якої належить Україна. Відвідати квест у Хмельницькому обласному музеї можна буде щодня до 29 грудня, у січні – з 3 числа до 19-го. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.